Про стабілізацію ситуації із захворюваністю на COVID-19 наразі повідомляють у Перечинській ОТГ. Хочу сказати, що в нас пішов, ситуація стабілізувалася, пішла захворюваність на спад. Це відчувається і по рівню тестуванню, хто звертається. Так як в нас був спалах, це в лютому місяці, ми знали там на день відвозити по 120-130 зразків на ПЛР-тестування, то наразі ми відвозимо там 20-26 зразків на даний час. Тобто ми бачимо, що ситуація стабілізувалася. Пов'язують таку тенденцію із запровадженням посилених карантинних обмежень. Пішло менше спілкування, більш люди досить відповідально до цього все віднесли, і маємо наразі от таку ситуацію. Пов'язується з тим, що ми від 18 лютого спочатку ми заборонили школи початкові класи, а через тиждень закрили початкові класи. Я думаю, що це також було розірвано ланцюжки захворюваності. У зв'язку з такою ситуацією у Перечинській ОТГ прийняли нове рішення щодо дитячих садочків та початкових класів школи. У нас вже є рішення прийнято комісії ТПНС про те, що із 5 квітня відкрити початкові класи, відновити роботу і відкрити дошкільні навчальні заклади. Якщо порівнювати, що було у нас 3 тижні назад, то можна в цифрах назвати це приблизно так. Було 240 активно хворих людей. Зараз ця цифра становить 101 на сьогоднішній день хворих у нас мешканців. За добу 1 квітня на Перечинщині зафіксовано 21 новий випадок захворюваності на COVID-19. Всього за час пандемії тут захворіло 2670 осіб.